50 км на годину – таке обмеження швидкості на дорогах з 1 листопада вводять в Україні. Якщо до цього на окремих ділянках у межах великих міст дозволяли їздити зі швидкістю до 80 км на годину, то відтепер діятиме обмеження для підвищення безпеки на зимовий період. Зокрема, під час несприятливих погодних умов типу туману, снігопаду та ожеледиці. Зміни, що стосуються безпеки і швидкості руху, так званий зимовий період – це з 1 листопада – 1 квітня. На законодавчому рівні змін до постанови Кабінету міністрів про правила дорожнього руху є відсутні, їх немає. Однак, у зв'язку з тим, що згідно чинного законодавства органи місцевого самоврядування, якщо це місто, це міська рада, якщо ОТГ, це відповідно або міська, або сільська рада, вони організовують безпеку дорожнього руху, в тому числі елемент як швидкість. На території населених пунктів за допомогою відповідних знаків регулюють організацію руху, у тому числі й швидкісний режим на найбільш проблемних ділянках. Залежно від того, яка це територія, якщо це місто, це відповідно міська рада, якщо це село, це село, як представники ОТГ, вони організовують дорожній рух, вказують, куди можна в'їжджати, куди не можна, обмежують швидкість, розворот, поворот. Вони, як це розробляють, як схему організації дорожнього руху, вносять подання до поліції, вона перевіряє на предмет відповідність правилам дорожнього руху, де СТО, автомобільні дороги, дорожні знаки і погоджує. Виключно тоді буде швидкість 50 там, чи 40 чи 30, коли буде встановлені дорожні знаки. До встановлення дорожніх знаків буде загальні принципи діяти. Варто нагадати учасникам дорожнього руху і про інші небезпеки через зменшення світлового дня, перебої у електропостачанні, а відповідно і освітленні доріг. У темну пору доби ризики зростають, тому не треба нехтувати попереджувальними заходами. Пішоходи, учасники дорожнього руху в темну пору доби або умови недостатньої видимості, рухаючись проїзною частиною дороги чи узбіччям, в військовому порядку мають використовувати світловідбивні стрічки, елементи або одягнути такий відповідний одяг. Водії всіх транспортних засобів мають в військовому порядку вимкнені чи ближнє, чи дальні світлофара, габаритні вогні, згідно ДСУ, це червоного кольору. А велосипеди мають право рухатися виключно в тому випадку, якщо вони обладнані. Спереду білий, позаду червоний, по бокам оранжевий світлодобуваючий пристрій. І, звичайно, у темну пору добу військово це має бути відповідний світло встановлені зовнішні природи для того, щоб освітло. Це стосується і мопедів, і велосипедів, і гужових транспортних засобів, так і обов'язково тих осіб, які керують візками колісними. Правила дорожнього руху, вони написані кров'ю. І основне питання – це не відповідальність, а якщо воно встановлено, то треба дотримати для безпеки не тільки себе, але й інших осіб. Безпека – це відповідальність усіх учасників дорожнього руху. Те, що людей не видно, це правда. Не видно пішоходів, тому що люди часто ще й в чорному. Тобто, як я розумію, коли люди-пішоходи вони не їздять, вони не думають про те, що їх не видно, і їм здається, що машина має зупинитися, тому що вони там стоять. Самокати трішки проблематично, але вони і вдень з ними є проблеми. Величезна проблема – от ті на самокатах електричних. То просто, то треба якось порядкувати, особливо люди, котрі якось в темну пору добираються з навколишніх сіл, добираються в місто на роботу. Особливо старші люди на велосипедах, без жилетів світло відбиваючих, без шльомів. Нагадаємо, штрафи за перевищення швидкості на понад 20 км за годину – 340 гривень, більше ніж 50 км на годину – 1700 гривень. Проте мова не про гроші, адже інколи автопригода вартує людського життя.